серпні 92-го року почалася війна. Стало зрозуміло, що якщо ти не підеш, тебе можуть прийти і розстріляти. І потім, через якийсь час, почали залітати вертольоти. Це були українські пілоти, українські вертольоти. Ці люди врятували тисячі і тисячі людей, які тікали не лише від війни, а й від смерті тікали. Ви колись цікавились питанням, чому в Україні воює щонайменше 2000 картвелів? І попри нинішню проросійську політику уряду Саакартвело, більшість картвелів за нас. Маленький дисклеймер. Ми підтримуємо заклик Саакартвело не називати їхню країну Грузією, а картвелів – грузинами. Поки це офіційно зробили лише телебачення Торонто і Литва. Я помню интервью украинца в 92-м году. Он говорил, если не остановим Россию в Грузии, то Россия придет к нам. Через 30 лет это сбылось. Цей фільм не тільки про війну в Абхазії та першу самостійну миротворчу місію незалежної України, а й про те, які дії українців в далекому 1993 році настільки заклалися в свідомості картвелів, що досі відгукуються у вигляді взаємодопомоги та підтримки. Та чи був би цей зв'язок таким міцним, якби не українські миротворці? Наприкінці 80-х у Саакартвело панували антирадянські націоналістичні настрої. До влади прийшли не комуністи, як в більшості інших колишніх республік СРСР, а націонал-демократи. Але не на всій території країни громадяни прагнули незалежності. Зокрема, Абхазія мала інші наміри. На початку квітня 1989 року в Тбілісі відбувся антирадянський мітинг, основним поштовхом до якого стали саме промосковські сепаратистські настрої Абхазії. Радянська армія втрутилась єдиним звичним для себе методом – жорстоко розігнала мітингувальників. Та ці події лише укріпили прагнення картвелів до незалежності. Грузия никогда не входила в Советский Союз. Никогда. Советский Союз сам вошел в Грузию, то есть Советская Россия оккупировала. У 1990 році на перших демократичних виборах перемогла коаліція націоналіста Звяда Гамсахурдії. Він став головою Верховної Ради та заснував незалежну від Росії Нацгвардію. В 1991 році в Саакартвело ухвалили акт про незалежність та обрали президентом лідера національно-визвольного руху Звяда Гамсахурдію. Грузія, вона під проводом Гамсахурдія, вона, взявши цей курс на незалежність, вона була покарана. Вона була покарана Москвою. На думку історика Максима Майорова, Москва покарала Саакартвело за те, що там відмовилися брати участь у новій версії СРСР – Союзі Незалежних Держав. Під впливом Росії створена Гамсахурдією Національна гвардія здійснила заколот і повалила його ж уряд. І після кількох тижнів сутичок у центрі столиці Гамсахурдія був змушений тікати з країни. Він припустився низки дуже важливих помилок і з такого улюбленця першого демократично обраного президента він дуже швидко перетворився, набув образу якогось такого тирана, диктатора. Тобто він дуже швидко набув дуже багатьох ворогів всередині самого грузинського суспільства, тобто всередині силових структур. З цього і почалась громадянська війна, яка затягнулася на 2 роки. Прихильники Звяда Гамсахурдії називалися звядистами. Вони контролювали, зокрема, регіон Мегрелія, розташований на кордоні з Абхазією. Коли Звяд Гамсахурдія втік з країни, так звана військова рада, яка повалила його режим, запросила очолити країну Едуарда Шеварднадзе, колишнього міністра закордонних справ СРСР. Шеварднадзе став президентом в 92-му році і очолював країну ще понад десятиліття. Ставлення до нього неоднозначне, оскільки, забігаючи наперед, за його каденції Росія таки окупувала 20% країни. Саакартвело увійшла до СНД та й загалом стала більш залежною від Росії. Владимир Путин поздравляет Эдуарда Шеварднадзе с его 75-летием, и он, как известно, подарил Шеварднадзе картину современного художника. Тож, що ми маємо? Розвал Совка, хаос, громадянська війна, що ділить картвелів на 2 ворожих табори, збройні сутички по всій території країни та сепаратистські рухи, які почалися з Південної Осетії, а згодом активізувалися і в Абхазії. Абхазькі політики взяли реальну владу в свої руки. Вони створили свою Верховну Раду та взяли під контроль місцеві силові структури. І от вони
вони фактично під гаслами наведення порядку, да, бо там в Грузії ж громадянська війна, безлад, от вони тут у себе наводять порядок, забезпечують громадську безпеку, вони фактично набули суб'єктності і набули влади, так, от розповідаючи про те, що ми там боремося з анархією. До літа 92-го року вже стало зрозуміло, що ну фактично Абхазія вона випадає, так, вона випадає і треба щось з цим робити. Всередині літа 1992 року в Сакартвело стає дуже гаряче. Звіадисти влаштовують диверсії, блокують дороги, викрадають 12 держдіячів та заступника прем'єр-міністра. Шеварднадзе вводить війська на територію Мегрелії для звільнення заручників, залізниці та приборкання руху звіадистів. 14 серпня 92 року війська зайшли і до Абхазії. Керівництво Сакартвело стверджує, що ціль ведення військ в Абхазію – приструнити звіадистів та розблокувати від них дорогу, яка сполучає країну з Сочі. Абхазія ж каже, що війська вели, аби окупувати їхню територію. Тобто, якщо звіадисти воюють за відновлення своєї влади в Сакартвело, то Абхазія за власну незалежність. На нашій території війну може почати інша держава. Цією державою була Росія та вмотивовані Росією терористи. Але сталося те, що сталося, от коли грузинські війська Державної ради, так, яку очолював Едуард Шеварднадзе, вони увійшли на територію Абхазії, то абхази вони вчинили збройний опір. Так, вони вчинили збройний опір, і от фактично от з цього починається ця грузино-абхазька війна. На території Абхазії до війни проживало менше 18% абхазів. Натомість картвелів було майже 46. Виникає питання, як народ, який налічував менше 100 тисяч людей, зміг протистояти Сакартвело? Саме час познайомитись з тодішнім лідером Абхазії Владиславом Ардзенбою. Це науковець, історик, лінгвіст, а разом з тим депутат Верховної Ради Абхазії, націоналіст, який ненавидів Сакартвело і топив за те, що Абхазія має бути незалежною. Під час війни Ардзенба став головнокомандувачем. Йому вдалося залучити до війни на абхазьку сторону і різні народи Кавказу, і росіян, і місцевих вірмен, і кубанських козаків. Яким чином можна пояснити купі народів, чому вони мають воювати за незалежність Абхазії? Фактично сили, які воювали на їхньому боці, кожен вів свою війну. Хтось вів війну там за кавказьку єдність проти грузинського імперіалізму, хтось за там радянські ідеали проти фашизму, хтось там продовжував кавказьку війну, там уявляючи себе там кубанським козаком. Тобто вони дали їм можливість кожному воювати за щось своє. Вони змогли зліпити такий величезний конгломерат на своєму боці. Успішність цього конгломерату знову-таки не була б гарантована, якби все-таки не була ще вирішальна роль Росії в цих випадках. То Росії як держави, не просто як якихось там найманців і добровольців. Вирішальна роль Росії полягала в постачанні зброї та кадрових військових. І, звісно ж, Росія заперечувала цей очевидний факт. Таку ж тактику вони застосували в Донецькій та Луганській областях з 2014 року, вже під час нашої війни. Безперечно, росіяни, вони були залучені в різних іпостасях в цю війну на боці Абхазії. І як так звані там бойовики-найманці, так, які самовільно їхали, там, чи у вигляді козаків, чи у вигляді там якихось там ополченців північно-кавказьких народів. Але з іншого боку, і регулярна армія теж вона до цього залучалася. Два фактори, такі головні два фактори. Перший фактор – це з Азербайджану, з міста Гянджа перекидається 345-й парашютно-десантний полк, ну, Закавказького воєнного округу. Тобто можна говорити, що це ще радянський, чи це вже російський, тобто цей процес тоді ще такий оформлювався. Але от якраз він був перекинутий в Гудауту, фактично столицю цих от абхазьких сепаратистів, і далі оцей полк, він, ну, скажімо так, дуже сильно допомагав абхазькій стороні з тим, щоб озброїти її, з тим, щоб там підготувати і так далі. І другий фактор – це Чорноморський флот. Участь Чорноморського флоту – це досить заплутана історія. В ті роки він ще проходив фазу розділення між Україною та Росією. Де юре він був спільний і вплив мали обидві сторони, але фактично на чолі з російськими адміралами, так, Сатонов, Балтін, які фактично виконували, ігнорували якісь там вказівки Києва і виконували накази Москви, от втручалися в ці справи, в цю війну. Взагалі військово-морські сили відігравали дуже важливу роль в цій війні, адже Абхазія – це морська країна. Але ні в абхазьких, ні в картвельських формувань не було великих кораблів, в основному баржі чи катери. Тож залучення Чорноморського флоту з його ракетними крейсерами та десантними кораблями відчутно вплинуло на перебіг війни. Тим паче, що він воював саме на боці Абхазії. Тобто вони там виконували в чомусь позитивну роль, евакуйовували
мирне населення, але вони і долучалися до бойових дій. Гірше того, доходило до того, що оскільки Чорноморський флот тоді ще вважався спільним і неподіленим між Росією і Україною, там дуже багато служило українських строковиків. І тут ці кораблі зривають з Севастополя з причалу, кидають, відправляють в Абхазію, де вони вільно чи невільно просто стають учасниками цієї війни. Києву, звісно, це дуже не подобалося. Впродовж перших днів війни на території Абхазії відбуваються військові дії, в яких має успіх армія Сакартвело. Оголошується мобілізація з обох сторін. На боці Абхазії також виступили бойовики з північно-кавказьких республік, так звана Конфедерація гірських народів Кавказу. Всем штабам конфедерации обеспечить переброску добровольцев на территорию Абхазии для вооруженного отпора агрессору. Про початок і перебіг війни в Абхазії ми поспілкувалися не лише з істориком, який спеціалізується на темі Кавказу, а й з 7 очевидцями. Більшість наших співрозмовників, тобто картвелів, що жили в Абхазії, думали, що конфлікт мине за кілька днів чи тижнів. Наприклад, Рудік Пшилава. Він народився в Очамчирському районі. Початок війни в 92-му році сприйняв настільки не всерйоз, що поїхав у заплановану раніше подорож до друзів в місто Гагра. Ну і ми збирались поїхати в Гагру, до друзів. І сусід, забіг, каже, почалась війна. Для нас це було, як війна? Просто як слово виходить, якось так сказав. Ми не уявляли, що означає війна. Тож подорож не відмінили, і вже на шляху до Гагри, бої за яку почались фактично одразу, слово «війна» набуло справжнього сенсу. І ми бачили там, такі і танки, і БТРи, може небагато. І на КАМАЗах кулемети стояли. І горіло, машини горіли, там люди теж трішки поранені були, бігали туди-сюди. І вбиті теж були. Але ми якось проїхали це все. Там же стояли в одному місті, там в Піцунді, абхази. Гагра – це картвели, далі села, абхази. Ось такі перемішані були. Рудік звернув увагу на дуже важливий момент для розуміння того, як же виглядав фронт. Абхазія – це загалом невеликий регіон, трішки більший за Чернівецьку область. А життя в основному вирувало на узбережжі Чорного моря, бо на схід – високі гори. Сепаратистські та картвельські війська контролювали не якусь цілісну територію, а швидше окремі міста та села, тож фронт був хаотичним. Давайте просто пройдемося з півдня на північ, зі сходу на захід, просто подивитися, як одне за одним ці регіони, субрегіони всередині Абхазії, що вони уявляли. Тобто, вже згадана Мегрелія, вона була нестабільна, це була територія партизанського руху зв'ядистів проти центральної влади, і вона така була слабо контрольована. Далі за річкою Інгурію починалося Гальський район Абхазії. Це район, де переважало мегрельське населення, які великою мірою підтримували поваленого президента Звяда Гамсахурдія. Теж вони там, скажімо так, були схильні конфліктувати з центральним урядом. Далі у нас іде такий анклав з містом Кварчелі. Так? Тобто це якраз такий етнічний анклав саме абхазів, абсуйців. Далі урок з географії продовжу я. Від Кварчелі звертаємо до моря. Місто Очамчира, звідки родом наш герой Рудік, та столиця Абхазії Сухумі. Це регіони, де етнічно переважали картвели. Вище – місто Гудаута. Там історично переважали абхази. І саме в це місто під час війни переїхала так звана Абхазька Верховна Рада на чолі з лідером Владиславом Ардзенбою. Що логічно, бо в Сухумі фактично одразу зайшла картвельська армія. Після Гудаути йде місто Піцунда, про яке згадував Рудік, і воно теж абхазьке. А одразу за ним, за 19 кілометрів, місто Гагра. І в цьому районі уже переважають картвели. А за Гагрою починається країна гній Росія, де переважають кацапи. Тобто такий листковий пиріг, де фактично ці вороги, вони, скажімо так, не утворюють якісь там суцільні території, а вони перемішані. У кожного з них там на сході, на заході вороги, так, і вони так розташовані. До війни в Абхазії проживало більше десятка різних національностей. Але на початку бойових дій Абхазія поділилася на регіони саме за етнічним принципом. Через такий поділ між ворогуючими сторонами пересуватися Абхазією стало фактично неможливо. Попри всі перепони та блокпости, нашому герою Рудіку вдалося вивезти родину, а згодом і виїхати самому в Україну. Заробили, жили добре. І вийшло і тут теж. Такий же сценарій трапився з нами.
До 2014 року Рудік з сім'єю проживав в Сєвєродонецьку. Коли сепаратисти захопили місто, вони виїхали до Бердянська, де й чекали на деокупацію, і завдяки силам оборони вже за 3 місяці повернулися додому в Сєвєродонецьк. 24 лютого 22 року історія повторилася. Росіяни вже втретє забрали у Рудіка дім і відбудоване життя. На нас напали росіяни, це однозначно. Мене ганяють росіяни. Спочатку виганяють мене за Чемчіре і догнали аж до Луцька. Якби вони не прийшли туди, я б і жив би там, чудово. І тут теж так само, і в 14-му, і в 22-му. Завжди вони. Росія з самого початку війни в Абхазії позиціонувала себе як миротворців. Звісно ж, лише на словах. Один з прикладів підлості росіян – це використання гібридних методів озброєння сепаратистів, прикриваючись благородними намірами. Ще одна аналогія, от хто пам'ятає 14-й рік Донбас, білі фургони. Гуманітарні конвої, які їхали на Донбас в 2014 році, начебто гуманітарні, хоча, в принципі, там ми маємо всі підстави обґрунтовано підозрювати, що в тих КАМАЗах було не тільки дитяче харчування. В принципі, аналогічна історія, вона трапилася і під час тої війни. В Кварчельському анклаві, що контролювався сепаратистами, настала гуманітарна криза. І Росія заявила, що мусить врятувати людей. Врятувала, але не мирне населення, а сепаратистські угрупування. І не продуктами харчування, а зброєю. Цей конвой приїхав в Кварчельський анклав, то боєздатність цього угруповання східно-абхазького в Кварчелі різко зросла. Так от в чому, власне, ще один нюанс. Організатором фактичним цього конвою був тодішній там начальник цієї служби з надзвичайних ситуацій Шойгу. Про участь Шойгу розповів і один з героїв цього матеріалу – медик Елгуджа Адамія, з яким ви познайомитесь пізніше. На початках війни, під час своєї типу гуманітарної місії на неофіційній нараді Шойгу буквально сказав, що війна не скоро закінчиться, і порадив відкривати повноцінний військовий госпіталь. Пізніше Елгуджа Адамія так і зробить, але саме цей інцидент дав всім присутнім на нараді зрозуміти, що абхазам допомагає Росія. Новосибирск, Москва, да, Москва. Как разбирается эта штука? Мне вот это не нравится. Значит, это будет, по-моему, до тех пор, пока большие, сильные фашистующие республики будут нападать на маленькие. Я так думаю, да? Типа Грузии, да? Да, типа Грузии. 3 вересня 1992 року, на 21-й день війни, в Москві відбулися переговори між президентом Сакартвело Шеварднадзе, президентом Росії Єльциним та керівником абхазьких сепаратистів Ардзенбою. Було підписано мирний договір про припинення вогню. І як це буває з мирними договорами, де гарантом виступає Росія, нічого не вийшло. Бо вже через місяць, 2 жовтня, сепаратисти захопили стратегічно важливе місто Гагра, яке прилягає до російського кордону. Завдяки цьому абхази налагодили постачання всього необхідного з російської частини Кавказу. Але Гагра увійшла в історію цієї війни ще як місце, де відбулися перші масові етнічні чистки картвельського народу в Абхазії. Мій дядько, якому 22 роки, прямо біля Колхіда, це населений пункт біля Гагри. Там розстріляли на машині, тому що знали, що Картвел. Стадіонський цей епізод знають, напевне, всі, так? Коли загнали людей, відрізали голову та грали в футбол. На офіційному урядовому сайті представництва Абхазії в Сакартвело опублікована історія від очевидця цього епізоду, коли чеченські бойовики обезголовили людей та грали головами у футбол. За офіційними списками, опублікованими на цьому сайті, в Гагринському районі було вбито щонайменше 500 цивільних людей. Ці вбивства вирізняються особливою жорстокістю та садизмом. Інформація про звірства поширилась між людьми. І, мабуть, лише після падіння Гагри прийшло масове усвідомлення того, що цей жах може повторитися усюди. Цей обґрунтований страх пізніше змусить десятки тисяч людей покинути Абхазію. Тоді Україна і здійснить свою першу самостійну миротворчу місію з порятунку людей. Горозія Лаврентій, по-звірськи вбитий разом з дружиною Цялою Інжгією, обох обезголовили. Заркуа Ксенія, 70 років, по-звірськи вбита, зав'язали так звану колумбійську краватку. Марія Мідзе Автанділ Сергійович, 43 роки. 13 бойовиків на його очах зґвалтували 19-річну доньку Анну. Після цього обох прив'язали до дерева та спалили.
Невідома жінка під час окупації міста Гагра закатована. Тіло розрізали на 2 частини та перенесли в міську лікарню з вкладеним у тіло листом. Як не з'єднати в одне ціле тіло цієї дівчинки, так не об'єднається Сакартвело та Абхазія. І тоді ми зрозуміли, що назріває велика війна. Знайомтеся, це Елгуджа Адамія, про якого я вже згадувала. Коли почалась війна, він був головним лікарем Агудзерського госпіталю. Був мирним, звичайним лікарем, але життя внесло свої корективи. Елгуджа організував та очолив вже військовий Агудзерський госпіталь неподалік Сухумі, а його батько Гено Адамі, генерал-майор, національний герой Сакартвело, очолив Сухумський військовий гарнізон, теж новостворений. І все це сталося саме після падіння Гагри. Коли починались бойові дії, час від часу були перемовини. Перші перемовини були 3 вересня 1992 року. Але коли бойові дії відновлювались, наші лікарі залишались цілодобово. І вони по 10, по 20, по 30 днів не виходили з госпіталю. Був великий потік поранених, були великі втрати, жертви. Все це було треба обслуговувати. І ось так кілька разів упродовж війни. Взагалі війна – це окрема історія. Було 8 битв. Елгуджа недарма наголосив на кількості битв. Після захоплення Гагри основна увага сепаратистів зосередилась на тому, щоб захопити столицю Абхазії – Сухумі. В червні 1993 року ситуація почала загострюватись. Тоді воювати в Абхазії на боці картвелів приїхали українські добровольці з УНАУНСО. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам. Сьогодні вони тут, завтра вони будуть на Україні. Наш ворог – це Москва. Ми це не скриваємо. Протягом усієї війни УНАУНСО пліч-опліч з нами воювали. У штабі я багато разів зустрічав. Ніхто більше на полі бою нам не зустрічався. І це були наші брати, і вони є нашими братами. І це, мабуть, відлуння, що хлопці зараз, сьогодні, і син генерала Мамулашвілі з вами в Україні відстоює інтереси України. Не інтереси, ні, я помилився, не інтереси, а свободу України. Мамука Мамуашвілі, про якого щойно згадав Елгуджа, засновник грузинського легіону, який воює на боці України з 2014 року. Та все ж перша його війна з Росією була за 12 років до цього. Мамука воював в Абхазії разом зі своїм батьком. Йому тоді було всього 14 років. Я практично зростав на військовій базі свого батька. І коли почалися бойові дії, бригада мого батька вийшла в зону бойових дій. І я був, власне кажучи, у складі бойової частини. Мамука Мамуашвілі воював пліч-опліч з іншими військовими цілий рік. Але наприкінці війни вони з батьком потрапили в полон. Я просидів понад 3 місяці. Мій батько був у полоні понад 2 роки. І, знаєте, це складний період, коли я зрозумів, що з себе представляє Росія. У нас є ворог, з яким треба боротися. І це один із тих факторів, чому я сьогодні перебуваю в Україні. І чому ми допомагаємо сьогодні Україні. І чому було створено Грузинський легіон. Є цікава історія про те, як Мамука вперше почув слово «Україна». Вже під час війни до них у військовий автобус зайшло кілька жінок. І він підслухав, як вони між собою обговорювали те, що приїхали люди з України допомагати воювати картвелам. Але я тоді ще не зрозумів, хто такі українці. Для мене це було незнайоме слово, скажімо так. Потім мені батько пояснив, що приїхали люди з іншої країни, які нам допомагають. І це було мотивуюче. І це було моє перше зіткнення з Україною. Перемога – це як обрій. До нього підходиш, а воно все далі. Так і не діставшись свого обрію, ці хлопці загинули під час захисту ділянок перевалу, яким рятувалося мирне населення, залишаючи свої рідні домівки. Ці фрагменти інтерв'ю з українськими добровольцями зняв журналіст Георгій Гонгадзе. А це вже його коментар про перебіг війни і російський слід. В Будавуту прибуло 2 ешелона з технікою, боєприпасами.
широкомасштабно використовується система ГРАД. Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазувалась від того своєї участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф. Вирішальній битві за Сухумі в 93-му передувало 5 великих військових операцій та 3 порушені мирні угоди. Ми підійшли до головної розв'язки війни в Абхазії. І вона полягає в тому, що 27 липня 93-го року в Сочі було підписано чергову мирну угоду про припинення війни. Середина липня 93-го року сепаратистські угрупування зайняли вигідні висоти на околицях Сухумі. Спроби армії Сакартвело вибити їх з позицій закінчились поразкою. Тримати оборону міста стає дедалі важче. Президент Сакартвело Шеварднадзе перебуває безпосередньо в Сухумі. Абхазьким силам вдається прорвати Гумістинський фронт, який відкриває шлях в саме місто. Звісно, для Грузії це був поганий сигнал, тобто був сигнал того, що можна програти вже війну. І знову-таки посередником тут виступила Москва, Єльцин, який сказав, що будемо зараз вас всіх мирити. І в Сочі в липні 93-го року була підписана угода про там замороження війни, припинення бойових дій. Росія брала на себе роль гаранта. Підписано соглашення про прекращенні огня в Абхазії і механізм контролю за його соблюдення. І от однією з умов того, що припиняються бойові дії, було вивезення важкої техніки. Тобто Росія, Чорноморський флот, так, який, пам'ятаємо, який тоді ще був російсько-українським, він брав на себе роль того, що транспортного засобу, який вивозив з обложеного Сухумі, де грузини оборонялися, так, от, вивозив в поті оці танки, там, артилерійські системи, тобто фактично озброєння вивозив. Ну, нібито, і вони так одночасно мали і абхазьку сторону роззброювати, так. Але, звісно, вони абхазьку сторону так активно не роззброювали, як грузинську сторону. Грузинську вони дійсно активно роззброювали. Вони фактично гарнізон Сухумів залишили без важкої бронетехніки. Угоду підписали 27 липня. До вересня в Сухумі тихо. Люди, які виїхали раніше, почали повертатися додому. Іраклій Манагадзе народився в Гагрі. Коли почалась війна, йому було 11 років. Сім'я мусила виїхати ще в 92-му. Після підписання Сочинської угоди родина Іраклія повернулася в Сухумі. На носі 1 вересня. Діти мають піти в школу. Я пішов у 4 клас. В 7 школу Сухумську. Це був вересень. 1 вересня, ну як? Всі діти пішли. Ось. І вже 15-16 почалися інтенсивні бойові дії. Мзія Горгуляні все дитинство провела в Абхазії. Коли почалась війна, їй було 12 років. Вона найстарша з 3 дітей в сім'ї. Їхній батько став добровольцем, і весь період війни вони провели в Абхазії. Пам'ятаю дні, коли бомбили. І перелякані батьки перебігали за нами до школи. Насправді росіяни нас надурили, як потім вже з'ясувалося. Вони не вивели війська та почали наступ на місто. Кто же все-таки начал первым? Ну, первым начал в 5 часов 5 часов 30 минут абхазская сторона. Я не могу сказать, что обманули, но договоры и соглашения, которые были подписаны, всі вони оказались, так сказати, пустою бумажкою. Між картвелами досі немає однозначної думки, чи зрадив Шеварднадзе країну, підписавши Сочинську угоду. 16 вересня почався штурм Сухумі. В цей же час в Мегрелії знову збунтувалися звіадисти. Це посприяло планам та успіху абхазьких формувань. Відбувається знову масштабне повстання Мегрелії, яка блокує для центральної частини Грузії Абхазію. В Абхазії відбувається штурм абхазькими силами Сухумі. Сухумі обезброєний, не може оборонятися. І от в цих умовах просто відбувається падіння Сухумі. Атака почалась 16 вересня, а остаточно закінчилась 28-го. Оточене місто захищали солдати зі стрілецьким озброєнням. В той же час тисячі людей тікали з Сухумі. Шлях залишився лише один – через гори. Це втеча, яка стане ще однією окремою трагедією для картвельського народу. Але завдяки українським військовим багато людей таки змогли врятуватися від смерті. Останні 2 тижні з автоматами ми захищалися. 27 вересня закінчилася ця кривава війна повним крахом усіх цих перемовин. Бо 27 вересня розстріляли Раду міністрів.
27 вересня сепаратистські сили захопили останню будівлю, яку контролювали картвели. Це будівля уряду Абхазії. Вони на місці розстріляли 17 міністрів прокартвельського уряду Абхазії і залишили їхні тіла лежати біля входу. Напередодні президенту Сакартвело Едуарду Шеварднадзе вдалося евакуюватися з оточеного Сухумі, яке вже майже перейшло під контроль бойовиків. Фактично, російська армія допомагає Шеварднадзе евакуюватися з Сухумі уже всупереч якимось бажанням Абхазів, які там, напевно, хотіли б все-таки мати такі трофеї. Так? Вони допомагають Шеварднадзе вибратися з Сухумі, перелетіти назад в Грузію, і потім на радостях Шеварднадзе підписує, згоджується на всі російські умови. Грузія вступає в СНД, в Грузії будуть російські бази, тобто він все абсолютно може вже зневірений, вже це все здає. В останні дні оборони Сухумі Чорноморський флот здійснював евакуацію населення. Деякі герої нашого матеріалу знали, що евакуацію проводять українські кораблі. Це були військові кораблі України, які евакуювали населення, наскільки я знаю. Там є дуже відомий кадр, де на корабель саджають такого малюка, якому тоді було 2 роки. Цей малюк пізніше приєднався до грузинського легіону. Він загинув в 2015 році. Тому, власне кажучи, люди, які пам'ятали допомогу України, вони приїхали і сьогодні є частиною грузинського легіону. Елгуджа Адамія був в Абхазії до 28 вересня. В цей день, після остаточного падіння Сухумі, йому вдалося евакуювати військовий госпіталь українським кораблем. В цей день на околиці Сухумі вбили його батька, Гену Адамію, який керував Сухумським гарнізоном. Елгуджа дізнався про це, будучи на борту. Евакуацію госпіталю провів українсько-російський екіпаж корабля Чорноморського флоту. Та все ж флот не міг впоратись з евакуацією усього населення. Наприклад, Іраклію Манагадзе з родиною не вдалося потрапити на борт. Просто неможливо було зайти в сам порт. Багато людей. Паніка була. Всі бігали і туди, і сюди. Хтось кричав, хтось репетував, хтось плакав, хтось дитину загубив і верещав на весь голос. Я боявся. Я навіть сказав, як зараз пам'ятаю, що якщо я туди зайду, я потону. Не хочу на корабель. Таке ось я сказав. І потім сказали, що є якийсь шлях, аби вийти з міста. Ну, пішли цим шляхом всі люди. Ось йшли. Ми теж пішли. Виявляється, що цей шлях, Голгофа, який називається, це був жах. Це було просто пекло на землі. Евакуацію повітряним шляхом скасували після того, як ворожі сили 22 липня збили літак в аеропорті Бабушера біля Сухумі. Тоді загинуло 108 людей. Евакуюватися своїм ходом можна було б трасою Сухумі-Очамчіре-Зугдіді, тобто в регіон Мегрелія. Проте на цьому напрямку продовжувалось повстання звіадистів, тож вийти цією трасою також було неможливо. Зокрема, про це говорить Іраклій Табела. Найцікавішим було те, що нас не пропустили в бік Очамчіре. Не пропустили, сказали, що там усе заміновано. І вся колона людей, які не потрапили на корабель, повернулася назад. Хто на машині, хто на БТРах, хто пішки. І всі повернулися назад під обстрілами. В основному в чому була проблема? Чому не могли ми перейти із Очамчіре і так далі, в Галі? Тому що тут наша ситуація була теж. Звіадисти нам ускладнили життя. Залишився єдиний варіант – шлях через Кодорську ущелину, яка тягнеться майже 100 кілометрів. Ця ущелина знаходиться в горах Сванеті, які територіально розташовані і в Абхазії, і в Сакартвело. Там проживають свани, картвельський субетнос. Це важкодоступний регіон у високих горах, і в підсумку цієї війни абхази не завоювали цю місцевість, але і картвели її не контролювали на 100%. В Сванеті панував бандитизм та внутрішньосванські конфлікти. Ця от ситуація, коли люди рятувалися з Сухумі, так, коли вони через Кодорську щелину відступали назад, то дуже часто ці от елементи, так, оці сванські, вони дуже просто нападали так, на своїх же співвітчизників, так, на грузини. Проте кожен з наших героїв наголосив, що свани їм допомагали, ділилися житлом, їжею та одягом, хоч в історії записані і протилежні факти.
Початок жовтня 1993 рік. Десятки тисяч людей намагаються врятуватись з окупованої сепаратистами Абхазії. Єдиний шлях – Кодорська ущелина в далеких високих горах Сванетії. Дійти до підконтрольної Сакартвело території дуже важко. Багато людей замерзає до смерті. Україна виявилась єдиною країною, яка погодилась допомогти. Завдяки небезпечній гуманітарній місії українських вертолітників вдалося евакуювати 7634 людини. Ми приїхали в Сакартвело для того, аби почути історії людей, які вижили завдяки українцям. Іраклі, Амзію та Нані евакуювали українські пілоти, Елгуджу – українські моряки, а Белла подолала весь шлях Кодорською ущелиною пішки. Іноді думаю, що це було десь в іншому житті, що це було не зі мною, що це було не з нами. Більшість людей не були готові до раптового морозу та снігу, який застав їх в горах. В мирний час, кінець вересня – це все ще пляжний сезон. Тому люди пішли в гори в шльопанцях, шортах, легких сорочках, не підозрюючи, що головним їхнім ворогом стане мороз та сніг. Белла Метревелі – анестезіологиня. Наприкінці війни вона працювала разом з Елгуджею у військовому госпіталі Агудзера. До того в пологовому будинку. Белла не потрапила на корабель, який вивозив весь госпіталь. І з кількома колегами та легко пораненими бійцями виходила з Абхазії пішки. На ній був медичний халат, босоніжки, а в кишені ключі від лікарні. Там не відчуваєш, що втомився. Бо одне знаєш, якщо не врятуєшся – все, кінець. Якщо зупинишся – кінець. Якщо присядеш – кінець. Ми тоді були всі настільки шоковані. Знаєте, як не будеш у шоці, коли наступаєш на мертвих, на замерзлих людей? Вас попереджають, що не сідайте, особливо вночі. Не сідайте там на деревах, на кущах, не сідайте. Ну, як з'ясувалося потім, що це були замерзлі люди, заморожені люди. І ми вночі не бачили. Дивишся якийсь там клубок, втомлена людина йде, присіла і, звичайно, отримуєш величезний шок від цього. Якби ми озирнулись, там все, ми залишали горбки, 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 люди, загиблі, діти, великі, дорослі, жінки, чоловіки. Все це було дуже складно психологічно. І було складно психологічно дивитися на людей, що з нами йшли. Які ми йшли, припустимо, 2 тижні тому, і які ми прийшли. У що нас перетворило, так би мовити, ось це життя. І ось ці 2 тижні. Уявляєте, знищені морально люди, які втратили родичів там і не могли поховати, бо там замерзла земля. І вони не змогли поховати. Ти вже не та людина, яка ось залишила по дорозі помираючу людину, щоб врятуватися. Людей дуже багато було. Дуже багато людей, дітей, жінок, стариків. І всі, я дивлячись на їхні обличчя, це страх, горе. Спочатку картвельські військові самі намагалися вивозити людей, але 30 вересня їхній вертоліт Мі-8 розбився. Їм не вистачило буквально 2 метрів, аби перескочити гору. Всі загинули. В Сакартвело було мало вертольотів, та й ті в жахливому стані. Тож після цього інциденту президент Сакартвело Едуард Шеварднадзе звернувся до ряду країн по допомогу. А 7 жовтня особисто
особисто подзвонив до президента України Кравчука з цим проханням. Той одразу погодився допомогти. І всього через 3 дні українські вертолітники уже рятували людей з важкодоступних гір Сванетії. Тільки сонце вставало ранком, ми вже взлітали. І літали до заходу сонця. З України вилетіло 17 вертольотів, 15 Мі-8 та 2 К-27. Українські миротворці розпочали безпосередню евакуацію 10 жовтня 93-го року. На той час люди перебували в горах щонайменше 10 днів. Ми йшли 13 днів. І вже коли ми в горах піднімались, там вже починався мороз. І в нас було завдання, щоб не потрапити вночі в поле. Бо якщо ти в поле потрапиш, ти там просто помреш. Мороз такий, що помреш. Там просто неможливо. Найголовніше, щоб ти доніс своє тіло до лісу. Але багато хто не встигав. Багато хто помирав. Ось, було таке. Ось так пам'ятаю, що ми йшли, а там тіла лежали. Мабуть, хтось залишив, просто не зміг уже. В моєї Єзовиці свекруха померла в Сванетії. В неї тиск піднявся, і вона там загинула. І такий мороз був, що 15 сантиметрів відкопали, та її там закопали. Кодорська ущелина дуже довга, рельєфи неоднорідні, тож наші співрозмовники перебували на різних ділянках і в різних обставинах. Якщо Іраклій з батьком, тіткою та її дітьми довго йшли до майданчика, де їх врешті забрав вертоліт, то Мзію з сім'єю підкинули на транспорті, бо батько був пораненим і не міг ходити. Ми виходили з хатинки вранці і до вечора сиділи на майданчику, де мав приземлитися вертоліт. Щодня повторювалось одне і те ж саме. Вночі лягали спати в хатинці, вранці виходили на майданчик, розкладали пледи та чекали на вертоліт. Десь нас було 100-200 людей. Двері закрити невозможно, бо стоять на трапові, в дверях, людей просиш, уговарюєш, що зійдіть, ми зараз за вами не ми, так слідуючи прилетимо. Люди чіплялися на колесах, на підвісних баках. Кажу, ти ж упадеш, ми зараз піднімемося на висоту на 300, на 600 метрів, ти ж упадеш відсюди, скорость 250. Люди не розуміють. Ми зависали так метрів на 3-4 і ото починали ручкою управління крутити. І вони як груші, як яблука з дерева падають, як груші падають. Так вони з того вертольота, все, нема нікого. По інструкції 24 чоловіка, а ми десь брали до 50 чоловік. Двойне навантаження. Люди цього не розуміли, і щоб 20 чоловік попросити вийти, то це практично неможливо. На вертоліт усі не могли сісти. Людей було дуже багато. Якось я постаралася дітей проштовхнути у вертоліт. Дуже багато було жінок, які сиділи, і дітей, які кричали та репетували. Я чомусь не репетував, не кричав, просто дивився на них. Зрештою, ми всі разом потрапили у вертоліт. І вся родина, мати, батько та 3 дітей перелетіли до Чубері. Українські вертолітники вдвічі перевищували допустиму норму навантаження. Для того, аби взяти на борт більше людей, вони зняли захисні броньовані плити. І це попри те, що тривали обстріли. Нам сказали, так, бронепліти всі зняти, тому що ми можемо взяти ще пару людей, бо дуже вони тяжкі. Ми ті бронепліти познімали. Плити ми залишили тільки знизу, які лежали на підлозі, на полу. Були обстріли і за автоматні черги, і з ПЗРК були обстріли. Нас нікого з 15 вертольотів вапнярських і 2 вертольоти камовських, нікого не попало. Були пробоїни, міняли комплект лопастей, навіть, по-моєму, 2 комплекти лопастей нам привозили, були пробоїни. Літали низько по ущелинах. По ущелинах, це, як можна сказати, ППО не могло нас засікти, бо ми низько летіли. А на високих висотах то ППО засікає і потім
починають збивати. Одного разу ближче до закінчення місії, коли вертоліт приземлився забрати невелику кількість людей, борт мало не захопили бойовики. Володимир Гаркуша досі не знає, які слова командира змусили бойовиків покинути борт, і екіпаж таки зміг здійснити евакуацію мирних людей. Люди зайшли, потім заходять військові з чорними бордами, автомати, гвинтівки. 3 чоловіка зайшло. Давай щось там вони на їх розказують. Ті люди бистренько, цивільні, вийшли, а вони підходять, кажуть, летимо туди, куди ми скажемо. Ну, типа, захват судна, летимо туди, куди ми скажемо. Кутєпов вийшов, вискочив через блістер, каже, я зараз вискочу, піду, ви, каже, знаходитесь тут. В вертольоті я зараз піду туди до їхнього, так сказати, начальства. Там якісь польові командири. Ну, мат пролітав. Він щось з ними добре говорив. І вони так у 3, хоча теж такі здорові хлопці, такі вийшли з вертольота вони. І ми таки загрузили ж тих людей, які перед цим заходили, взлетіли. Ну, була висота, я не знаю, ну, більше, мабуть, 100 метрів. Ну, обстріл почався по нас. Ну, в лопастях такі незначительні пробої не були, бо там, смотряш, куди попаде пуля. То з незначительними пробоями можна літати, а так то... А якось український вертоліт мало не збили картвельські військові. На щастя, все оминулося, і українські миротворці продовжили роботу. І потім передає командир застави грузинської, каже, у їх був приказ, всі, хто йде зі сторони Абхазії, всі вертольоти, всі воздушні судна збивати. Їм не було указ, що тут же ж працюють ще українські вертольоти, тобто свої чуть не збили. Це перша самостійна гуманітарна місія українських збройних сил. Миротворці працювали близько тижня. Активна робота тривала до 5 днів. Наступні – доставка гуманітарної допомоги. Загалом, згідно зі звітом, з 10 по 14 жовтня українські військові здійснили 291 виліт. Вони перевезли 487 тонн гуманітарного вантажу. А що найголовніше, врятували 7634 людини. Крім того, українські літаки перевезли ще 50 тонн гуманітарки з Німеччини до Тбілісі. Офіційно місія завершилась 26 жовтня. Я завжди хотіла сказати слова подяки цим пілотам за те, що вони для нас тоді зробили. Українські пілоти, так? Вони врятували тисячі людей. Це забути неможливо. Ці люди герої. Вже тоді були героями. Тоді робилось якось все автоматично і якби якось особо героїзму і не чувствувалось. Ну, польоти то й польоти, ну, не привикати чи людей возити, чи грузи возити якось. Ну, а потім уже з часом зрозумів, що ми велику роботу зробили. Спасли людей, то це ж життя спасти людині. Як грузини сказали, спас грузина, ти герой, а ви 8 тисяч спасли, то трошки вже і гордість якась є, що допомогли. Потім вже було согласовано, що задачу якби ми виконали, людей немає, ми вертаємося додому. Внаслідок війни в Абхазії, за різними даними, близько 250 тисяч людей стали вимушеними переселенцями. На сайті уряду Абхазії у вигнанні опубліковано також списки вбитих та зниклих безвісти людей під час війни. Згідно з їхніми даними, загинуло 4994 людини. Ще 423 зникло безвісти. Щоправда, в намаганні знайти конкретні дані про наслідки війни я постійно натрапляла на розбіжності. Навіть на офіційних ресурсах цифри відрізняються. Тож я намагалася взяти інтерв'ю в голови уряду Абхазії у вигнанні, який зараз функціонує в Тбілісі, щоб уточнити цю інформацію. Але майже 2 тижні нам морочили голову та переносили зустріч. Місцеві кажуть, що зараз урядовці оминають тему війни, тому що доведеться говорити про
про негативну роль Росії. Тож не хочуть, не дай Бог, сказати щось зайве. Крім того, частина наших героїв теж вагалася, чи погоджуватись на інтерв'ю. Адже зараз Сакартвело публічне висловлювання про Росію як агресора та окупанта може мати негативні наслідки. Те, що в Сакартвело зараз проросійський уряд, не секрет. Але те, що це аж настільки нагадує режим Януковича, відверто здивувало. Тож для цих людей розповісти про ту трагедію, яка трапилася з ними через Росію, зокрема, це сміливий вчинок. Там були конфедерати, там була Росія, яка керувала цим всім. Вона заварила всю цю кашу. Вона заварила цю війну. Вона заварила цю ворожість між людьми, які роками жили, століттями жили разом. Картвелів убивали. Це була чітка етнічна чистка з боку Росії. Абхазів було дуже мало. Нас набагато більше. Але абхазів підтримувала Росія. І ми це розуміли. І сьогодні Росія – окупант. Картвели так це й розуміють. І історично де-юре, і де-факто це окупант. Я усвідомив, що ось я щирий русофоб. Я до цього не усвідомлював, що я справжній такий русофоб. Росія – це взагалі, напевно, єдина країна, яка перемогла в цій війні між Абхазією і Грузією. Тобто перемогла не Абхазія, перемогла не Грузія. Ми бачимо, що за підсумком і Абхазію втратила Грузія, так, і Грузія стала проросійською. Тобто режим Шеварднадзе, який фактично зазнав поразки в цій війні, але у винагороду за те, що Росія допомогла йому придушити саме повстання звіадистів, він фактично, ну скажімо так, зробив Грузію того періоду російським сателітом. Тобто він погодився вести її в СНД, він погодився на російські військові бази на території Грузії, і навіть кадрові питання всередині грузинського уряду, ну Росія фактично нав'язувала там певних міністрів, тобто фактично повністю Грузія з держави, яка одна з перших вирвалася з Радянського Союзу, там де був абсолютно сильний, потужний національний рух, націоналістичний, антиімперський, ну фактично уже станом на 94-й рік це була абсолютно проросійська маріонетка, яка навіть, можна сказати, пробачила імперії те, що від неї відгризли, ну там 2 шматки території, так? Тобто переможцями і бенефіціарами цього протистояння, безперечно, була Москва, яка б роль у неї не була під час війни. Війна в Абхазії закінчилася 30 вересня 1993 року. Більшість переселенців покинули територію до кінця вересня. Але ніким не визнана незалежна Абхазія не зажила в мирі та злагоді. З одного боку – повний економічний крах, зруйнована інфраструктура, а з іншого – ще й партизанські сутички між абхазами, сванами, картвелами і навіть чеченцями, які тоді вже перейшли на бік картвелів. Крім того, і стосунки з Росією не нагадували дружній союз. Зараз багато говорять, що в 2008 році Грузія втратила Абхазію. Ну, це не зовсім коректно, тому що Грузія втратила Абхазію ще в 94-му році. Так? Тобто вона не контролювала її. Інше питання, що Абхазія сама вона залишалася сірою зоною, невизнаною Росією. До 2008 року між Сакартвело та Абхазією потрохи налагоджувались дипломатичні зв'язки. Уряд Сакартвело йшов на великі поступки. Наприклад, жителі Абхазії досі отримують безкоштовну електроенергію, можуть звернутися по безкоштовну медичну допомогу тощо. Але всі намагання сторін помиритися зійшли на нівець в 2008 році. Тобто Грузія, вона в цьому проміжку між 94 роком і 2008 вона все-таки плекала надію на те, що можна, ну, як не військовим, так бодай якимось там політичним чи дипломатичним шляхом повернути Абхазію. Але в Москві були інші плани, і Путін вирішив ощасливити народ Абхазії дипломатичним визнанням, і він повністю ті ініціативи, які там були з боку грузинів і абхазів до 2008 року, якісь кроки назустріч, він це все було абсолютно зруйновано, поховано от тим, що прийшли російські війська, дипломатично визнали і фактично там закріпилися. Після обрання Путіна в Росії у 2000 році та революції троянд і обрання президентом прозахідного Міхаїла Саакашвілі відносини між Росією і Сакартвело почали погіршуватись. Росія обурила, що незалежна
країна раптом не хоче більше дружити з Москвою. Тому в серпні в 2008 році Росія, як завжди, знайшла причини вторгнутись в незалежну країну, назвавши це не інакше, як примус до миру. Офіційна війна Росії проти Сакартвело тривала 5 днів. Під час російського вторгнення в Сакартвело у 2008-му російсько-абхазькі війська захопили Кодорську ущелину, останню територію в Абхазії, яка хоч якоюсь мірою контролювалася картвелами. Трішки згодом Путін ротом Медведєва 26 серпня 2008 року визнав незалежність Абхазії та Південної Осетії. І цим визнанням, по суті, зруйнувалися мрії абхазців про справжню незалежність. Як пізніше сказав абхазький губернатор провінції Галі польському репортеру, ми були незалежні, поки не стали визнаними Росією. Я подписал соответствующий указ о признании государственной независимости, суверенитета Южной Осетии и Абхазии. И с этого момента для этих территориальных образований началась новая жизнь. Пізніше незалежність Абхазії визнало ще 4 країни ООН – Нікарагуа, Венесуела, Науру та Сирія. Зараз в Абхазії відчутно російське засилля. Росіяни позаймали будинки, зробивши там свої дачі, впливають на місцевих політиків, відбуваються утиски абхазької мови. А тепер з'явилося дещо новеньке. Вони почали активно розвивати порт в Очамчире, що становить безпосередню небезпеку для нас у війні з Росією. Одна з останніх таких новин – це те, що почали росіяни облаштовувати повноцінну військово-морську базу вже на абхазькій території в Очамчирі. Так? Тобто там другу базу, де вони будуть тримати подалі від України свої бойові кораблі. Зрозуміло, що влада Тбілісі, парламент, уряд, вони не проукраїнські. І, відповідно, ну, скажімо, там, якщо Україна почне атакувати цю російську військово-морську базу в Очамчирі, в Абхазії, то ну, грузинська влада передбачити її реакцію на це буде складно. У 2008 році, після підписання угоди про закінчення війни в Сакартвело, тодішній президент Саакашвілі оголосив про розірвання дипломатичних зв'язків з Росією, вихід з СНД та назвав Абхазію і Південну Осетію окупованими Росією. Згодом в 2011-му це офіційно визнав і Європарламент. 20% території Сакартвело досі під російською окупацією. За великим рахунком, хоча офіційно Тбілісі зараз собі в цьому не признається, але ну все буде залежати від наслідків російсько-української війни. Так, якщо все-таки Україна переможе, якщо все-таки вдасться цю імперію захитати, повалити, то тоді з'явиться шанс, що уж і на політичний, і на військовий шлях вирішення питання територіальної цілісності Грузії. Звичайно, багато грузинів вони це чудово усвідомлюють, розуміють, і не дарма на боці Сил оборони України воює дуже багато грузинів. Знаєте, я сам дипломат за освітою, але я зрозумів одне з історії Росії, з історії дипломатії Росії, що Росія не дотримується ніяких законів дипломатії, тому що розуміє одну мову, і це мова насилля. Україна була чи не єдиною країною, яка допомогла картвелам і миротворцями, що врятували майже 8 тисяч людей, і добровольцями УНАУНСО, які брали активну бойову участь. Як висловився Іраклій, оглядаючись на трагедію, що сталася 32 роки тому, ми були такі самотні в цій війні, і Україна єдина з пострадянських країн наважилася піти проти Росії і допомогти врятувати людей.